Добрий день. Сьогодні ми будемо малювати карнавальну маску. Це буде маска цікавого клоуна, незвичного. Малюємо овал, малюємо очі і намалюємо ніс. Звичайно, намалюємо губи. I love you. Це все потім ми виріжемо, а тепер намалюємо кілька цікавих рис. Малюємо сльозу і різні такі речі на обличчі, різні фігурки на обличчі і на голові. Ви можете намалювати те, що вам дозволяє ваша фантазія, а потім гарно розфарбувати. Red. Як, наприклад, тут. Red. Губи розфарбовуємо. Верхню і нижню губу. Так, формуємо в червоний колір. Сльозу. Голубий колір. І розфарбуйте всі оті фігури, лінії, різні кольори. Тоді ваша маска буде цікава і весела. Наприклад, тут можна намалювати зелений колір. Це може бути інший колір, який вам подобається. І, звичайно, на другій половині обличчя також розмальовуємо в подібний колір. Тоді наша маска буде виглядати більш симетричною. А тут ми замалюємо жовтим кольором. Ви можете малювати фарбами і підсилити клеєм, посипати блістками, блискітками. І тоді ваша маска буде набагато цікавіша. I love you. І тут замальовуємо навколо ока. Ось така у нас вийде карнавальна новорічна маска. Приходьте до нас знову, і ми будемо малювати багато цікавого. Visit our pencil TV again. We have a lot of interesting things for YouTube kids.